Люди стверджують, що цей сквер – єдина рекреаційна зона на Херсонському шосе. Балансоутримувач – трохи більше гектару зеленої зони – адміністрація Інгульського району. Ініціативна група жителів Інгульського району своїми силами приводила до ладу територію скверу. Тут встановили урни, декілька лавок, викосили траву та сухі чагарники. Попередньо проєкт рішення пройшов земельну комісію, де голови фракції одностайно його підтримали. Депутатський корпус підтримав розірвання договору оренди з другої спроби. В першому голосуванні не вистачило одного голосу. Після голосування у деяких депутатів виникли сумніви щодо законності прийняття такого рішення. Як то кажуть, таке прилічне щось. Ну, коротше, ми за що, як то кажуть, за що боролись, на то і напоролись. Ну, всі вимагали, депутати, активісти, представники громадськості, сформувати цей проєкт рішення, винести його на цю сесію, винесли, проголосували. Тепер запитання йдуть, чи потрібно було голосувати. Вже рішення прийнято. Ну, в суді, значить, будемо оскаржувати в суді. Що робити?